24 березня набув чинності закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Відповідний закон, підписаний президентом України Володимиром Зеленським, внесли зміни до організації трудових відносин під час воєнного стану. Зміни розповсюджуються на всіх працівників, проте є винятки. Коли це стосується звільнення працівника за власною ініціативою на підприємстві, що розташоване в районі, де ведуться активні бойові дії. У такому випадку працівник має право розірвати трудовий договір за власним бажанням у той строк, коли просить саме він. Всі інші форми законодавства розповсюджуються на всіх працівників. Наприклад, зміни торкнулися відпусток. Є питання, що стосується надання щорічних оплачуваних відпусток. Зокрема, статтею 12 цього закону передбачено, що щорічна основна оплачена відпустка надається працівнику на період 24 календарні дні. Всі інші дні, які передбачені, чи то додаткові якісь відпустки, чи, можливо, передбачені колективним договором або по списку по виробництву шкідливих видів професій, вони надаються вже після закінчення воєнного періоду. Разом з тим, роботодавець може відмовити працівнику у наданні щорічної відпустки, якщо такий працівник працює на об'єктах критичної інфраструктури. Цим законом передбачено право надання роботодавцем працівнику за його заявою відпустки без збереження заробітної плати на період воєнного стану. Якщо це раніше було 15 календарних днів у зв'язку з сімейними обставинами, то зараз внесено зміни, і працівник може за своєю заявою, за своїм бажанням отримати цю відпустку на період дії воєнного стану. Роботодавець за власною ініціативою може на період воєнного стану призупинити норми і розподіли колективного договору. Також зміни торкнулися робочого часу та святкових днів. Законом передбачено встановлення тривалості робочого тижня у кількості не більше 60 годин. Тобто, якщо це нормальна тривалість робочого часу до воєнного періоду була 40 годин, зараз це 60. Призупинено певну кількість статей, які регламентують надання скорочення робочого часу перед день святковий. Святкові неробочі дні зараз не працюють ці норми. Також в період воєнного стану дозволяється праця на важких роботах, роботах шкідливими та небезпечними умовами праці та на підземних роботах за їхньою згодою. Виняток – вагітні та жінки з дитиною віком до 1 року.